Водоймище охолоджувач Чорнобильської АЕС, штучно створений об'єкт цільового призначення, призначений для охолодження теплообмінного обладнання 4 блоків атомної електростанції у режимі вироблення електроенергії. Водоймище було споруджене шляхом огороджування прилеглої до майданчика ЧАЕС території, що включає частину річки Прип'ять і невеликі озера. Русло річки зміщено вздовж дамби. Рівень води у водоймі був піднятий на 7 метрів вище рівня річки Прип'ять і підтримувався на позначці 111 метрів за Балтійською системою висот. Компенсація втрат води від фільтрації і випаровування забезпечилася шляхом постійного водозабору з річки близько 100 мільйонів кубічних метрів води на рік. Площа дзеркала води водоймища становила 22,2 квадратних кілометра. У період експлуатації з водоймища проводився водозабір охолодженої та повернення нагрітої води для охолодження. Воду забирали з підвідного каналу, вона надходила в теплообмінне обладнання, забирала тепло і нагріта поверталася до відвідного каналу. Переміщуючись від відвідного каналу до підвідного, вода охолоджувалася. У результаті аварії 1986 року водоймище-охолоджувач зазнало радіоактивного забруднення. Після зупинки останнього блоку ЧАЕС та зменшення кількості теплообмінного обладнання було прийнято рішення про необхідність виведення його з експлуатації та спорудження водойми технічної води менших розмірів у межах підвідного та відвідного каналів. Згідно з техніко-економічним обґрунтуванням зняття з експлуатації водоймища-охолоджувача ЧАЕС, зниження рівня води у водоймі реалізовано шляхом природної фільтрації і випаровування у результаті припинення підживлення з річки Прип'ять. Для зменшення ризиків можливого негативного впливу на персонал і екосистему під час зниження рівня води і осушення території водойми передбачено моніторинг радіаційно-екологічних змін. Зниження рівня води почалося у другій половині 2014 року. У 2016 році дзеркало води водоймища-охолоджувача почало поділятися з утворенням окремих залишкових водойм. Починаючи з 2018 року, спостерігається сезонна динаміка підвищення та зниження рівня води, що свідчить про досягнення природного рівня води у залишкових водоймах. На осушених ділянках природнім чином розвинулася рослинність. В цілому, під час виведення з експлуатації водоймища-охолоджувача, зниження рівня води і осушення ділянок території відсутній негативний радіаційно-екологічний вплив на людей і екосистему.